ți cabe facte. Багато багатіїв не радять іншим довго сидіти в інститутах. Ні в одному клубі мільйонерів у вас не запитають диплом про вищу освіту. Розумні мільйонери вважають за краще одружуватися на одній жінці і жити з нею все життя. Тому що лишні захоплення вимотують морально і фінансово. І боронь Боже, новій дамі серця що-небудь не сподобається. Вона може подати до суду і відсудити частину капіталу. В Китаї все більше стає мільйонерів, яким немає часу знайти собі супутницю життя. Саме для таких зайнятих багатіїв організований спеціальний круїз, де вони шукають собі відповідну подругу. На борт круїзного лайнера піднімається близько 50 чоловік, причому більше половини з них мають статки більше 20 мільйонів доларів. На теплоході мільйонерів очікують завидні наречені, ретельно відібрані дівчата, які мріють про щасливе і багате сімейне життя. Як з'ясувало дослідження, мільйонерами стають глави тих сімей, де є не тільки суворий сімейний бюджет, але й ведеться жорсткий контроль витрат. Більшість мільйонерів заявили, що плануючи своє фінансове майбутнє, вони витрачають багато часу. Істинні мільйонери ніколи не панькаються зі своїми дітьми. Єдине, на що не скупляться багатії у відношенні своїх чад, це освіта. Ніяких супердорогих іграшок, виконання капризів і іншого. Діти повинні стати гідними продовжувачами сімейного бізнесу. Мільйонери воліють не купувати надто великих будинків. Вважається, що великий будинок – це, по-перше, моторошні витрати на комунальні послуги, по-друге, доведеться багато платити прислузі за прибирання, і, в-третіх, в Європі це просто непристойно. 50% американських мільйонерів купують машини не дорожчі, ніж за 25 тисяч доларів. 20% мільйонерів взагалі ніколи не купували машину дорожче, ніж за 20 тисяч доларів. А більше третини американських мільйонерів відчуває стійку тягу до старих машин. Процвітаючі мільйонери рідко прагнуть потрапити в коло високої аристократії. Вони вважають за краще взагалі не вступати ні в які клуби, тому що там скрізь треба платити членські внески і розщедрюватися на благодійність. Цікаві факти.